Пані Світлана – колишня військовослужбовиця. Жінка родом із Дніпра. Та вже вдруге з початку повномасштабного вторгнення вимушена залишити рідний дім та шукати прихистку у спокійному регіоні. Тому на просторах мережі знайшла шелтер, який надає домівку для переселених українців. Чисто случайно знайшла в інтернеті цей сайт. Позвонила, Іван Іванович сказав, що приїжджайте. Приїхали, бо в Дніпрі зараз дуже тяжко. Кожного дня вибухи, і вже сил нема. Коли тільки почалась війна на початку, тут жили у знайомих. А оце зараз знайшла сайт, сюди приїхала. Все добре, все нове, можна жити, ну, не дома. Гостіль нам дали всі, ну, хімію ті, зубну щотку, пасти, шампуні, все це нам дали. Дали ще нам спочатку набір продуктовий нам дали. Дуже вдячні всім, що можна кудись приїхати, і тебе приймуть, і влаштують. Створили другий дім для тих співвітчизників, що внаслідок війни його втратили або були змушені тікати до мирних регіонів. У селі Іски представники місцевої влади разом з міжнародними партнерами збудували сучасне житло для ВПО. Це все безкоштовно, тобто він включений в перелік шелтерів обласної, за розпорядженням голови обласної військової адміністрації, він включує перелік шелтерів, які можуть користуватися люди, які вимушені переселилися. Нам дається компенсація за електроенергію, тобто на підставі наших листів. Фактично проживання безкоштовне, приїжджає людина, тобто є об'ява в інтернеті, приїжджає людина, ми заключаємо з ними договір відповідно до постанови Кабінету міністрів на 6 місяців. І всі умови, які тут були, вже користуються всіма удобствами, які тут. Тут просторі приміщення з сучасними меблями, кухні та санвузли обладнані необхідним технічним устаткуванням. Є місця для відпочинку та дозвілля, а також простір для самореалізації. Були ще пандус, тобто облаштували для межах програми безбар'єрності, облаштували для того, щоб люди могли безбар'єрно, могли люди, які не можуть пересуватися, могли спокійно собі проходити. Втілити проєкт у реальність вдалося за підтримки Закарпатської ОВА та організаціям «Людина у біді Чехія» та «Людина у скруті» Словаччина, що всіляко сприяли у здійсненні капітального ремонту будівлі, що була збудована ще на початку 19 століття. Стару споруду повністю відремонтували, облаштували відповідно до вимог безбар'єрності, замінили дах та провели роботи з благоустрою. Рік побудови, ну, невідомий точно, але його ще будували австрійці. Десь в 1860-х роках, тобто вона добротна. До цього часу, до розміщення цього шелтеру, тут знаходилася амбулаторія і знаходилися зубопротези. Коли завдяки спільним зусиллям обласної військової адміністрації, донора, тобто це Чеська Республіка, Словацька Республіка, зокрема, суспільно-корисне товариство «Людина в біді», «Людина в скруті», це Словацька Республіка, ну і прес-границ благодійної організації. Тобто проведені відповідні роботи, як зовнішні, так і внутрішні. За нами було провести кришу і фасад. Це наш проєкт, кошторисна документація, вона коштувала 1 455 000. Інші внутрішні роботи проводилися спільно «Пресграниця» і «Людина у біді» Чеська Республіка. В осередку зможуть проживати 27 осіб. Сьогодні тут вже мешкають 19 вимушених переселенців. Це люди здебільшого з Харківської області, Маріуполя, Краматорська, Луганська, Донецька та Дніпра. Шелтер для розміщення людей є на 27 чоловік. На даний час вже проживають 19 людей. Для того, щоб сюди звернутися, треба зайти в інтернет чи в сільську раду, там є номер телефона, вони звертаються, потрібно мати ВПО із того місця, де вони проживають, із бойових дій. Туди паспорт і все, і звернутися в Полобецьку ОТГ. У прихистку є всі умови для проживання. З потребуючими складають договір терміном на 6 місяців. За потреби його можна продовжити. Де викладені правила поведінки та всі пункти, яких варто дотримуватися. Також щотижня сюди навідується офіцер громади, що моніторить безпекову ситуацію.
Для проживання, я думаю, що все можна. Ну, все є. На 6 місяців не складають договір, а потім після 6 місяців буде розглядатися, наприклад. Ну, є, може, ну, у нас таких немає, що там буянять чи ще щось. То. А вже після 6 місяців, ну, чи продовжити, чи не продовжити, там вони вже будуть дивитися. У Пилипецькій сільській раді зазначають, що за можливістю надаватимуть прихисток усім українцям, що цього потребують. Адже саме взаємопідтримка та допомога щодня наближають країну до перемоги.